Давно це було. Любив я її колись. Оце дивлюсь на тебе, а бачу її. Дуже ти на неї схожа. Не мовчи, Господи. Направ мене, допоможи знайти свою стежку, прошу. Подай хоч якийсь знак. Ти Таня, так? Я тебе пам'ятаю, тільки ти трохи менша була. Вже й погуляти ні з ким не можна. Гуляй! Але з тими, хто Бога шанує, Олег Мирославський, тобі не пара. Я люблю тебе. Хочу одружитися з тобою. Однині Україна стає українською народною республікою. Життя міняється. Прийшла нова політика. Я йду на війну. А як же я? Прийміть від мене цей скромний подарунок. Гарне ваше намисто. Тільки відчуваю, не для мене вам. Батько, може краще здатися. Але жити. Ніхто з них жити тобі не дасть. Від нової совєтської власті я хочу передати вам великий і гарячий привіт. Що сталося з моєю матір'ю? І чого ти стільки років це від мене приховував? Це війна. Тут не вийде бути святим. Дякую, таки. Я вашу волю виконую, тату. Жінка моя народжує. Вже води відійшли. Треба швидко. Ти... І сім'ю я хотіла, і дітей. Чому жінка завжди повинна собою жертвувати? Скільки ж гріха в тобі! Якби ж мені хоч слово ніжне сказала! Розумієш, хоч слово! Скажи, а ти щасливий? А ти? Живи так, щоб не вклонятися нікому, крім Бога. І будуть люди. З 14 вересня о 23:15.